Так. Як вас звати? Нагадайте, будь ласка. Доброго дня, мене звуть Роман. Я представник команди Samsung. Відповідно, сьогодні була, хотілося б спочатку сказати дякую нашим суперникам. Вони, в принципі, продемонстрували таку досить ціпку ігру, нав'язали нам досить серйозну боротьбу, особливо коли там виходило один на один. Ну, в принципі, були якісь ігрові стики, але це в межах норми, я вважаю. У вас з приводу взаємодії між гравцями, як ви оцінюєте сьогоднішню гру вашої команди? Ну, взаємодія сьогодні у нас була на такому трохи середньому рівні, тобто не вистачало трохи взаємопорозуміння, можливо, із-за того, що перехід на літній час. От. Ну. І ваше прізвище, тому що ви... Роман Сливка. Добре. Відповідно, перемоги, удачі в подальших матчах.